сподобався попередній заклик. Артур! Молодці, неймовірно файні люди. Друзі, ще один саундчек вже позаду, за нашою спиною. Це означає, що зовсім скоро ці круті хлопці будуть розривати нашу Dark Stage. Ну, але, друзі, перш ніж це відбудеться, я маю вам трішки розказати про наших партнерів, які допомогли нам при організації даного фестивалю і допомагають нам назбирати максимально велику можливу кількість грошей для допомоги нашим військовим. Отож, друзі, давайте тако, я буду зачитувати наших партнерів, і ви по черзі їм будете трохи аплодувати, тим самим своєю енергією показуючи, що ви вдячні і ви разом з нами. Отож, друзі, перший партнер – Правда. Правда – це певний партнер файного міста. Шануйтесь і пийте добре пиво, ваші випуски! Ще один не менш теплий спонсор – це Німіро, створений для нестримних духом, для тих, хто не шукає виправдань. Цей спонсор, я впевнений, створений дуже часто для тих, хто слемиться на Dark Stage. Я сподіваюся, вас буде багато і ми вас побачимо. Отож, друзі, Німіро, ваші оплески? Наступний наш партнер – це компанія Hell, партнер фестивалю «Файне місто» Hell Energy Dreams. Заряджайся енергією Hell, ваші оплески? Наступний наш партнер дуже і дуже тісно пов'язаний з попередніми, тому що на ранок він вам може дуже часто згодитися. Отож, водичка Крайна, дика за походженням та вільна по життю. Єдина в своїй категорії прямого розливу дика вода Закарпаття. Дружній бренд, лідер на ринку води України у форматі кооперації, який налічує понад 500 партнерських компаній. Крайна – це Закарпаття, Крайна – це про традиції. Дика, які є ваші оплески? Генеральний спонсор заходу – компанія «Вібет», ваші області! Ну і, друзі, ще невеличке оголошення після виступу гурту «Шаманський шлях». Всі, хто захоче зробити фото або взяти автографи, по ліву сторону є у нас… Ну, в праву сторону від вас, в ліву від мене, знаходиться будка, на якій пише, що там от… автограф зала, і туди можна буде підійти до наших музикантів, сфоткатися, поговорити. Ну і даруйте, щоб бути у сторони. Також хотів би з вами трошки познайомитися. Друзі, називають мене отець, тому для вас я також буду другом. Файні люди, хочу ваші оплески почути, що ви є! А тепер давайте тако разом оплески.
Добрий вечір, файне місце! Добрий вечір, Львів! Ви неймовірно круті, як ми скучили за цими емоціями. Я думаю, ви так само. Фестивалі в сьогоднішній час дуже велика розкіш, тому відривайтесь на повну. Хто тут на всі три дні? Ану, підніміть руку. Ви круті. Наступна пісня присвячується всім українським воїнам, які прямо зараз захищають наші кордони. Слава Україні!
Дякую. Вас так багато, це так круто. Давай, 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 давай
Thank you.
Ти знаєш, я вже казав, що ви дуже круті. Мало того, просто вам поєдні. Кожен з будь-якого міста, ми дуже раді вас сьогодні бачити.
Просто неймовірний кайф. Я вам от... Та буде само відчувати, напевно. Є ж таке? А там позаду як вам? О, так, час від часу прожектори можна буде, щоб всі бачили. Просто неймовірна картинка. Пане місто, ви круті.
тому я не знаю, хто є хоче. Я тільки у стопі, зараз вона сіпана, а ти я вона.
маю, як ми, напевно, за цим цим скучили, ну це просто неймовірно відрив. Знаєте, оці такі голодовані мають концерти, у нас потім наповнюється так, що просто хочеться так, щоб це так цікаво. Ну а ще з вами разом, то це просто викрутіть. Знищувати курва мать нахертового команда.
Я ще раз запитую, ви готові? Точно? В суботу в Цизі сольний концерт. Інструментальна музика, багато всякого біжу, буде весело. Приходьте, буде пізнавально, цікаво і розділ. Слава Україні! Ми забираємося з сцени. Ваша опасність за Волжуванський шлях! Ми, друзі, нас на тому пішко! Русні! Боже, які прекрасні люди! Друзі, буквально секундочку, на невеличке оголошення. Знаєте, раніше фестивалі відбувались на полях, але навіть у приміщення веде Жумацький шлях. Тут зібрались файні люди з різних сіл та міст, тому ми всі повинні запросити їх на біс! На біс! На біс! На біс! На біс! На біс! На біс!
все така, опа, опа, ка, все танцює дворяка. А ви круті, всі байстек знаєте. Так, ну зараз, давайте так, щоб і ви, і ми запам'ятали ось цей момент. Ми вам дякуємо, файне місто. Крутезний момент, дякуємо вам. Дякуємо всім нашим захисникам, які дають можливість нам зараз робити цей фестиваль. Слава Україні! Ну і, друзі, зустрінемося за декілька хвилин знову з гуртом Six Solution.